Всіх вітаю на моєму каналі, з вами Канадський Марк. І сьогодні я хочу вам розповісти, що в Канаді українці, канадці думають про цей скандал з Іриною Фаріон, що відбувся 2 тижні тому. І просто вам розкажу в загальному і проведемо таку дискусію. Ви можете залишати коментар, якщо ви хочете. Я знаю точно, що російським ботам це відео не сподобається в загальному, але якщо ви хочете підтримати україномовний контент, то ми мусимо підтримати україномовний контент тільки багатьма вподобайками, коментарями і, звісно, підпискою, тому що підписка дуже багато означає для YouTube-алгоритму так само. Тому, друзі, давайте покажемо російським ботам, що українська мова тут назавжди і буде залишатися, і україномовний контент буде збільшуватися і ставати міцнішим і міцнішим. Кожні і кожна мають повне, повноцінне право спілкуватися на мові, які вони забажають, в себе вдома, в колі своїх друзів і так далі. Але коли все йдеться на громадянському рівні, на рівні державному, то кожен українець повинен знати українську мову, як не крути. Як ви б не мені це не договорювали чи не говорили, по-перше, це дуже велика неповага, коли хтось спілкується, наприклад, ви говорите до українця на російській мові, або українець говорить до російськомовного на українській мові. Чому в всіх країнах майже світу всі спілкуються на громадянському рівні, на офіційному рівні, на мові держави? А в нас в Україні мусять спілкуватися на різних мовах один до одного. Друзі, я вам чесно скажу, ви чому думаєте, окупант прийшов на українську землю? За всю історію України завжди знищували українську інтелігенцію, завжди знищували українську мову, завжди принижували всіх і кожного, хто пробував якось просунути українську мову. А за що? За що нас принижували? За що нас постійно так ненавидять? За те, що ми просто українці, які маємо свою мову, і ми просто хочемо на ній спілкуватися. Хто щось говорить про якісь інші мови? Чи українці завжди щось наговорюють на якусь іншу мову? Ні, просто нам не дають розвивати нашу мову, нашу державу. І повірте мені, навіть якщо ви десь отут ходите в Едмонтоні, чи ви ходите десь в якомусь іншому місті світу, і ви чуєте, що хтось розмовляє на російській мові, це не означає, що та людина якась погана. Це не означає нічого взагалі поганого. Але просто уявіть собі людину, яка йде і чує російську мову. Звідки, наприклад, знати і розуміти, що ця людина дійсно є українець чи українка? Звідки? От скажіть мені, якщо ви чуєте, що ця людина спілкується на українській мові, ви зразу можете ідентифікувати, зелене світло включається в вашій голові і все, це українець автоматично. Так само, як, наприклад, якийсь росіян іде і він чує, наприклад, російську мову, то він автоматично вже думає, що це якийсь російськомовна людина, що, можливо, якийсь інший росіян. Так само і англомовні люди, вони між собою більш себе почувають, як то кажуть, безпеці. Подивіться, скільки наших хлопців в ЗСУ використовують українську мову як щит, тому що вони знають, що якщо вони будуть спілкуватися і говорять на українській мові, їх зразу можна ідентифікувати автоматично, без ніяких питань. І це дійсно спасає багато життів. То я не розумію, друзі мої дорогі, ніхто нікого не принижує в Україні за мову. Навпаки, чесно вам сказати, якщо російськомовні хтось починає говорити щось, що їх хтось там принизив, то зразу захищають їх моментально і повноцінно. А якщо хтось висловився в цій ситуації, як Ірина Фаріон, в користь в української мови, і вона дуже розумна жінка, вона прекрасно знала, що її коментар і її інтерв'ю зробить серед українських людей. Що, можливо, ви всі кажете, що вона ворожнечу якусь розповсюджила. Ворожнечу, яка ж розповсюджують самі українці один між собою. У нас зараз війна, ми повинні триматися разом, ми повинні боротися, ми повинні розуміти, за що ми боремося. Ми боремося за нашу ідентичність, за українську мову, за те, що за прапор, за тризуб, за нашу державу, за повністю за всю нашу територію. Це дуже важливо, це дуже повинно багато чого доказувати. І українська мова – це круто, українська мова – це класно. Чому не спілкуватися на українській мові і не захищати українську мову, тим більше в Україні, в державі, де українська мова є офіційна і єдина? Ви чому думаєте, що російські боти
не нападають ні на які російськомовні українські канали. Тому що вони хочуть чути російську мову. Їм приємно, що ці українці спілкуються на російській мові. Це їхня ціль. Їхня ціль, щоб російська мова була більше її, більше всюди, в просторах інтернету, в реальному житті. А українська мова, завжди російські боти на неї нападають. Завжди їм щось не подобається, якщо щось зв'язано з українською мовою. А що в тому такого поганого? Що погано в тому, що українці пробують свою мову просунути? Подивіться, як зараз в інших державах світу. Подивіться, як поляки, як вони разом сходяться. Як поляки не хочуть чути ні української мови, ні російської мови, ні англійської мови. Як поляки підтримують один одного сильно. Нема різниці, що і як відбувається, поляки стоять разом, як одне ціле. Нам потрібно, на жаль, як би це не гірко звучало, нам потрібно брати приклад з такої країни, як Польща. Подивіться, Польща і Україна були фактично на одному рівні, навіть Україна була краще стояла, ніж Польща в один і той самий час. А тепер, наскільки Польща пішла вгору за останні роки. І це не тільки війна, що Україну зупинила, навіть якби війни не було. Польща все рівно пішла вгору, тому що в них є ідентичність. Подивіться, як в Німеччині, подивіться навіть в цій же ж Канаді, скільки тут різних національностей, але всі живуть разом, дружньо, і всі підтримують закон, всі поважають закон. Ми говоримо на якій мові? Ми говоримо на англійській мові. Так само в Сполучених Штатах Америки. Вас навіть ніхто не буде обслуговувати, якщо ви будете до них говорити по-українськи. Якщо вам треба буде прийти і купити якусь каву, то на якій мові будете говорити? Тому я, друзі, це все вам говорю, що я дуже поважаю всіх українців. Я поважаю дуже сильно українців російськомовних, які захищають нашу країну від окупанта. Я поважаю наших українців. Я знаю, що українське серце дуже багато значить. Але я також вірю в те, що українська мова, вона робить різницю. І не треба казати, на які що нема різниці, на якій мові спілкуватися. Повірте, в якому сенсі я з вами згідний, але то саме, що казати, що нема різниці, чи з болота пити воду, чи пити воду з крана. Це дійсно правда. Тому що якщо нема різниці в житті взагалі, як і нема ніяких принципів, то тоді можна робити фактично все, що кожен забажає. А повинні бути якісь правила, повинні бути якісь закони. І я чесно надіюся, що ми як українці, ми як нація, ми відбудуємо дуже міцну і дуже гарну Україну на майбутнє і для наших нових і майбутніх українців і українок. Прийшов час завершити це відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим, інформативним і ви для себе щось взяли нового в цьому відео. А вам бажаю всього самого найкращого і слава Україні! І побачимося скоро в наступних моїх випусках.